Всім привіт! Відпустили на один день вихідний побути вдома. Зараз я проходжу навчання по напрямку психології, типу як підвищення кваліфікації. Оскільки це все відбувається в Києві, то дозволено було на вихідний поїхати додому. До речі, це перший раз за довгий час вдів робочу одежу. Щось зараз поробимо, покуємо. Тут ще й хлопці до мене приїхали. Ну, ті, що у мене тут в майстерні постійно крутяться, поки мене немає. І дивні відчуття приїхати додому з розумінням, що якби це вроді би і твоє, але воно тобі не належить, тому що і ти сам собі не належиш. Причому в моєму випадку ці відчуття доволі легкі, бо я не задіяний був довгий час в зоні бойових дій. І дуже складно, мабуть, уявити, що відчуває людина, яка повернулася додому з зони бойових дій. І це окрема проблема цивільних людей і військових. Бо цивільні зовсім не розуміють, що в голові у військового, і не можуть собі це уявити, і за чого військові розуміють, наскільки велика прірва між ними. І це додатково може пригнічувати стан людини, що вернулася з бойових. Тому порада всім цивільним. Ні, мабуть, мені ще рано давати якісь поради, не знаю. Намагайтесь зрозуміти, намагайтесь якось почути, зрозуміти людину військового. Не нав'язуйтесь, може, якось, да? І зрозумійте, що це вже інша людина. Якихось там супермудрості і зараз я не розкажу. Вот. Коротше, щось на трендів такого, типу умного. Коротше, будьте уважними. І найголовніше, мабуть, що може тригерити військових або якихось людей, не треба про це казати, робіть щось. Тобто, дуже часто може тригерити саме те, що їм там щось, такі слова вдячності розказують там цим військовим, які вони там герої і так далі. Але якщо людина при цьому оце все розказує, але нічого не робить для військових, для перемоги, для чогось такого, то це ще більше може тригерити військову людину. І, коротше, не будьте пустословними, скажімо так. А так, да, тут помість і радості, тобто цікаво зайти в свою майстерню, подивитися, як воно тут все залишилось. Але при цьому трошки гірко, бо невідомо, чи це я колись дороблю, чи не дороблю. Позаду мене недобудований цех мій, новий, який я закінчував ще перед тим, як мене забрали в армію. І сподіваюся, що колись я все-таки це закінчу. І тут зможу робити якийсь по типу як або гурток для дорослих, або як арт-терапію для тих же ветеранів. Тобто для людей, яким подобається щось таке ковальське. І можна буде тут збиратися, щось кувати, спілкуватись. В общем, гарно проводити час і трошечки розвантажувати свою психіку. Да. Тут доволі високі потолки у мене. Коватись тут буде одне задоволення. Зараз пройдемось по всій майстерні, подивимось, що тут змінилось у мене. Так. Тут у мене, до речі, скільки я вже рік десь в армії, да? Оце ось я власними руками поклав, і вона досі тут лежить. І оці шоломи, здається, теж так, як поклав, так і це його. Це моє робоче місце тут. Ну, в принципі, нічого не змінилося. Там вон хлопці щось знімають для вас. До речі, як вам сподобалось, що вони продовжували тут робити, поки мене не було? Напишіть в коментарях. Чи може вигнати їх нахрен, то може попортять мені майстерню, поки мене немає. Ага. Щось портить уже мені. Я поняв. У мене все виходить, все по плану, все чітко, без жодних цих. А, от воно так роз'єбане повинно бути, да? Все, ладненько. Не заважаю. Воно було так в заводському вигляді. Так, зараз подивимося, що другий робить. Сорі, ударив.
Другий поверх. Тут у мене з Житомира ребята сидять. Зараз зроблять горн і вони будуть працювати. Ці білоручки. Такий виходить вихідний. Нова мода, сезон 24-25. В такому вигляді до вас ТЦК навіть не будуть підходити. Ще дороблюю, ще треба, його треба полірнути, тут вивести теж на меншим зерном. Тут кінчик, він впав, у нього зігнувся кінчик, треба його трішки підвести і отут зробити отак виріз для того, щоб його було зручно точити. А так, в цілому, він по формі вже готовий, зібраний. Розкажи про свій альбом. Так, альбом вийшов у мене позавчора. Я не знаю, для тих, хто дивиться, це вже не позавчора, мабуть. Але нещодавно, от 8 числа, у мене вийшов альбом. Я працював над ним 15 років ще з гуртом. У нас 4 людини. І я, крім ірландської музики, яку я тут навіть у відео десь іноді граю, ми з ними грали прогресів метал. Я там на басу. І це довгий процес був, але нарешті це таке полегшення, що ми його випустили, він лежить на стрімінгах і десь може на фоні включимо з нього якусь музику. Поки Андрій щось робить там з ресори, Богдан щось випилює на вулиці. Та я зрозумів, я просто трошки штани наклав, що щось підійшло. Сьогодні зроблю простий, але мені здається, цікавий проект. Це буде ось такий маленький ножик. Це традиційний японський інструмент. Кірідаші називається, якщо я не помиляюся. Побачив я цю картинку десь в інстаграмі і вирішив повторити. Я думаю, буде прикольно. Я буду робити не зовсім точну копію, тому що в оригіналі він заточується з однієї сторони. Я, скоріш за все, зроблю з двох сторін, але постараюся зробити цікаву фактуру. Бачили, в попередньому відео ми замінили вату в горновий, і тепер він працює просто десь 10,5 разів краще. навіть ближче до 11, я б сказав. Ближче до 11. Так. Тому зараз наш горн просто працює не то, щоб як новий, а навіть трошки як покращена версія. Тому, по-перше, гляньте попереднє відео, а по-друге, ми сьогодні теж стараємося зробити щось цікаве, прикольне. Я роблю, Андрій, що я роблю? Ти робиш сакіканаші? Не сакіканаші, а щось там ножик даші, карідаші. І ще я роблю з ШК-15, а в ШК-15 ви вже прекрасно знаєте головне що?
Не псіти, неправильно, не перегрівати, тому що ШХ-15 не любить високих температур, коли я її перегріваю. Тому я дуже пильно слідкую за тим, щоб воно було десь, я забувся скільки градусів, але коротше не сильно перегрітися. Чорне золото. Перевіряємо. Ідеально. Я такий мастер, що просто дайте мені премію якусь за мою майстерність. Загартував маленький ножичок з першого разу. Буде ще дуже смішно, якщо його покрутило. Давайте премію Богдану в коментарях. О! Жека, чуєш? Просто віддавай її замість себе, іди в СЗЧ, бачиш, який боєць. Пару посадок штурмануть. Все, поламалося? Не працює? Не працює. Они бросились доходить свои. Ну що ви наробили? Проходь ще так. Тобі краще просовуй арматуру отак от по. Тобто молоток постійно б'є в цю точку, а деталь ти просуваєш поступово, а молоточком постійно б'єш. Тик-тик-тик-тик-тик-тик, просто старайся повертати поки. І готово. Так, якось так. Назад, так? Так, назад. Приблизно так. Зараз будемо робити загострення в кінці. Робимо таким чином. Перекладеш на край, б'єш по краю. Намагаючись зробити такий скос молотком. Давай спробуй. Молоток прилітає десь так. Прищаж, так? Все, прийняв. И не забывай, что ты в армии. Круглые робишь квадраты, квадраты круглые. Да. Так. Робимо його загострення. Если на металл какой-то положительный. Обережненько стукай отак. Да. Тобто чітко навпроти того місця, де стоїть. Так? Да. Все, стоп. Давай. Стоп. Давай. Стоп. Тепер тобі треба буде брати вже кліща.
зробиш квадратненьким і прибереш оці грані. Красиві. Так, будемо пробувати з трьох. Хорошо, з двох спочатку, потім з трьох. Береш дві руки і будеш робити обережно удар. Після мого удару. Я ударив, ти удар. Я ударив, ти удар. І ти стоїш приблизно в діагоналі. Сюди, туди, куди я стрілю. Тепер обережненько тут. І рівно перпендикулярно. Раз. Я вважаю, матч готовий. Здається, кілька сантиметрів витягнути. Хватить. Зараз воно постигне і вже будеш тримати. І ти обережненько отак от підносиш і отак і робиш такі рухи. Отак. Ну і розвертаєш, понятне діло. Можна трішечки залізти на дресировочку. От. Зараз я його включаю. Сьогодні відпрацьовую техніку, як зробити пташину лампу. Це буде проєкт такий чисто для краси. А куди його вставляти, ти вже придумав? В якому сенсі куди вставляти? Куди ця лампа буде? Так. Так, придумав. Добре. Це лампа буде. Лампа? В вигляді ворона. Клас. Ставте лайк, якщо хочете побачити. Андрій, а скажи, будь ласка, чи все йде по плану? Настільки, наскільки був план, все йде по плану. План був дуже приблизний, тому все йде ідеально. Супер. В цілому, принаймні розділити на 4 пальці вийшло.
Якщо в мене ще вийде їх витягнути нормально, то це буде переможенька. А якщо в мене вийде ще витягнути, потім не зламати їх і витягнути саму лапку, то це буде зовсім переможенька. Да. Супер. Ще би якось зробити таку шкіру фактурну, знаєш. Я ж спец по фактурі, ти ж бачив, який фактурний ножик я сьогодні зробив? Ти знаєш, я думаю, що я залишу ту фактуру, яка там буде, і це буде природня шкіра. Ні, це буде ж... Registered trademark. Це буде шкіра, яка вже пережила деяку фотодепіляцію. Пережила життя. Да. Наскільки вийде лампа, наскільки вийде ворон, ще невідомо, але лапка от потроху вже набуває форми лапки, тому, в принципі, виглядає перспективно. Ну, це ж тренування, і, як ти кажеш, для краси, в принципі, як всі наші вироби, вони для краси предназначені. Так. І все одно ще треба буде другу лапку, подивимось. Є надія, що вона вийде хоча б схожою на цю. Да. Що я можу сказати? Дивіться, який класний ніж Богдан зробив. Богдан, тримай. Щось треба сказати розумне. Всім дякую за перегляд, було прикольно, радий всіх побачити. Дуже нечасто ми отак от збираємося. Надіюсь, вам було прикольно спостерігати за цим процесом. Ножик на сьогодні якийсь в мене вийшов, як дехто називає заточка. Ну, можливо, заточка, але це традиційний японський інструмент. Не забувайте, будь ласка, про це. Як називається? Кабаяші? Кабаяші, так. Тетя Яші. Так, було цікаво поринути на один день в минуле життя. В общем, було весело. Всім пока. Так, давайте ще в кадрі. В кадрі. В кадрі. Що? Прощатися. Все, пока. Всім пока. І цю курячу лапку. Я буду, мабуть, робити тоді, коли ви будете гачки, я буду курячу лапку.